Друзі, привіт! Сьогодні 11 серпня 2018 року, і ми знаходимося на весіллі наших чарівних молодят. І поки ми їх чекаємо, візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Сьогодні ми святкуємо саме гарний день в нашому житті. Весілля сина. Ми сьогодні на весіллі двох прекрасних людей, Володі і Софії. Бо племінник хоче женитися, хоче вступити в стан супружі. Знаєте, що це таке сімейне життя? Тому що в молодої парі весілля. Це наші друзі, мій брат. Них весілля вони нас запросили, тому ми тут. Тому що мій брат сьогодні одружується, жениться. Я дуже за нього радий. Ми сьогодні тут, щоб розділити радість з молодою парою Володією і Софією. Тому що весілля в брата? Коли ви познайомились з нашими нареченими? Сьогодні зранку. Серйозно? Вчора. Вчора? Серйозно? Так. Сьогодні. Ні, ну чесно. Чесно. Годину тому. Сьогодні. Серйозно? Серйозно сьогодні? Сьогодні? Ні, ну ти серйозно. Серйозно сьогодні? Сьогодні. Серйозно? Вчора. Вчора? Так, вчора. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на наше весілля? Дуже біль був. Обідую, хочу всіх порвати. Ну, я думаю, що дуже було б обідно. Напевно, сумно. Я був би злий. Дуже. Не знаю, що б я там зробив. Нічого дивного. Ну, трохи був траур, але нічого, ми виправимося. Я би дуже була зла. Що ви сьогодні подаруєте нашим нареченим? 32 гривень. Ключі від хати. Телефон? Пиво. Багато? Багато, побільше. 29, 28. Чого? Гривень. Шкарпетки. Чорні? Так, Житомир. Я не знаю. Там 32 гривні. Та багато. Буде. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Хитрий, направлений, має ціль, впевнену ціль. Великий, зелений і має такі закручені вушка маленькі. Він тобі подобається? Звичайно. Я, напевно, ні все-таки. Ну, великий, зелений. Подобається тобі? Думаю, так. 50 на 50. Він є зелений, має трубочки в вухах. Великий дядько з маленькими вухами. Я не знаю, смішний. Зелений. Чоловічок. Так, зелений чоловічок. Великий, зелений мужчина. Якби ти його побачила на вулиці? Так і би було, я не знаю, я би злякалась. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі в подарунок? Я думаю, що другий староста. Як його звати? Як? Андрій? О, точно, Андрій. О, я думаю, брат молодого, він таке може. Як його звати, представ? Міша. Міша, брат молодого. Ну, якщо мій брат казав, що я, то значить... Ігор. Ігор, це він. Як молодята збираються назвати свого первінця? Просто Марія. Кван Педро. Так. Рабиня Ізаура. Дон Педро. Іглесіас. Хуан Педро. Хуан Педро. Аманда. Роксолана. Габріела. Мухамед. Роксолана. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Скоробінці. Там класно? Там дуже класно. А чому? Бо я там живу. Підтримуєте? Підтримую. Скородинці. Чому? Тому що ми там жили. Там нормально? Так, супер. Ну, я думаю, Ягільниця. Там класно? Класно. І чому? Ну, там є такий, можна сказати, як замок старовинний. Може не замок, а більш так воно нагадує там старовину. Ну, я не знаю, як точно його назвати там. Історично. А я думаю, так, що наші Скородинці. Чому? Та бо ми звідти походимо. Ну, там класно. Дуже. Це найкраще село, яке є в країні. Скородинці. Чому? Напевно, тому що він звідти і молодий також. Ну, а тобто, насправді воно не саме-саме? Ну, ні, саме-саме. Так, саме-краще. Скородинці. Чому? Тому що там краєвид, мальовниче село дуже.
Тобто там реально можна відпочити? Реально, поїхати на ГЕС собі, відпочити так. Під яку пісню будуть танцювати наречені свій перший повільний танець? Любиш, не любиш, я згадаю, знову прийдеш, не прийдеш, поверни любов. Може поцілуєш, а може ні. Милий коханий, прошу зрозумій. Деспасіту, розкидала доля нас по світу, ти не наче була Афродіта. Полька. Полька з гудзом. Полька з гудзом. Деспасіто. А далі ми не парам-парам. Парам-парам. Деспасіто. Візьми мене в полон. Я дещо не знаю слів. Ніжними губами. Серега, білий дим. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Радість. Як вони будуть себе поводити? Що будуть казати? Будуть дуріти. Вони будуть себе так гарно, так, у них буде такий самий гарний настрій, як в нас сьогодні. Хочуть випити 100 грам. Насолоду, що це закінчилось. Ху, нарешті закінчилось. Ну, я думаю, що вони дуже щасливі. О, нарешті. Полегшення, що вони цього збулися. Скажуть, по-перше, слава Богу, що за стільки часу вже скінчили. І по-друге, будуть милуватися тим, що вони зробили. Облегчення. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне, нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! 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 Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три! Гірко! Гірко! Гірко!